Доброго дня або вечора всім, хто завітав на мою кухню. Сьогодні готую млинці з начинкою з м'яса, які називаються бендерик. Млинців відпочиває, займемося начинкою. У мене тут фарш уже готовий, свинини, сіль, перець я додала і потру отаку ось цибулину на великій терці. Сюди. Хочу сказати, що якщо у вас фарш такий, ви будете молоти на м'ясорубці, він туговатий буде. Густий, можете додати пару ложок столових води. Я не буду додавати того, що у мене і так він такий не дуже густий, готовий вже. То мені вистачить. Це фарш я змішала з цибулею, сіллю, перцем. Бачите, якої він консистенції такої в'язкої, щоб можна було легко намастити на млинець. Таке наше тісто. Воно стало густішим, ніжнішим, якраз те, що нам потрібно. Сковорідку я вже розігріла. У мене плита до дев'ятки. Я завжди ставлю на 6, розігріваю і випікаю на такій температурі. Я вже змастила сковорідку олією. Зараз отак от чуть остатки зніму паперовою серветкою. Ну, не знаю, подивлюся. Я зазвичай от такі пісні млинці, хоч і наливала олію, але я змащую сковорідку. Я люблю, щоб вони були такі більш, тоді вони ніжніші і не такі сухі. Беру неповний, десь такий у мене черпачок, наливаю. І смажимо. Перший млинець. Непогано. Що? Сковорідку. Так, печемо далі. Чим далі, тим сковорідка ліпше прогрівається. І так випікаємо всі млинці. Хочу показати вам, як фарширувати м'ясо.
Забула нагадати, що коли будете смажити, старайтеся їх не перепікати, щоб хоча б один бік, ну так от як тут, залишався більш плівнішим, а то ми їх ще будемо підсмажувати в клярі, то горіле нам ні до чого. І тут ось я вже один сформувала. Бачите, який трикутничок. Є декілька способів формування таких трикутників, бандериків. Дехто розрізає отак от млинець на дві половини і складує там декілька разів. Ну, для мене це якби морока, і до того вони виходять маленькі. Я люблю такий вже млинець, як млинець, щоб було що з'їсти. І тоді вони сочніші, і такі пухнастіші виходять. Я готую, роблю із цілого млинця. Так, починаємо випікати бендерики. Ось у мене вже тут печуться. З приводу кляра. Кляр простий. Яйця, молоко і сіль. І отак от беремо, бендерик обмочуємо з обох боків. І викладаємо на сковорідку швом вниз. Яйця просто збиваємо вінчиком на одне яйце, одну ложку столову або води, або молока. У мене тут два яйця, дві столові ложки молока і сіль. Все, більше нічого не клала. Смажимо бендерики на середньому вогні з обох боків і слідкуємо, щоб не підгоріли. Можна навіть накрити кришкою. Якщо ви бачите, що вони горять, щоб ліпше пропарилися, можна вкинути, щоб вже не боялися, що фарш буде сирий, можна вкинути після смаження в мікроволновку там на 1-2 хвилини. Мені бендерики навіть збільшилися в розмір. Подивіться, які вони гарні та пишні. Тушкувала я десь по одній хвилині, може чуть більше, кожного боку. Ще так чуть-чуть поперекидаю,
Ну, слідкуйте, звичайно, щоб не горіли. Так, буду вже виймати. Покажу вам вище. Ось я один вам розрізала навіть, щоб показати. Соковите, м'якеньке. Ось така гарна прослоєчка м'яса. Все протеклося. Все смачне.